Вітаю, я Нікіта Саліна, вихованка гуртка «Медицина». Хочу представити вашій увазі звіт з виконаної роботи за темою «Дослідження по лікуванню гельмінтозу у кролів в умовах навчально-дослідного тваринницького комплексу в еколого-натуралістичному центрі, що у 26 кролів, які від нас це до 6 порід. Наш центр зіткнувся з проблемою зараження гельмінтозом кролів. Тому ми взялися за вирішення цієї проблеми. Метою нашої роботи було дослідження лікування гельмінтозу у кролів трьома методами. Гельмінтоз – це інфекційна паразитарна хвороба, яку викликають гельмінти. Після консультації з ветеринаром нами були обрані такі методи лікування кролів. Суспензію празол, порошком фенбендазол та гарбузовим насінням. Всього у дослідженні приймали участь 15 кролів. Їх було поділено на 3 групи по 5 особин. Перед початком дослідження ми провели моніторинг показників за такими критеріями – вага, стан апетиту та стан хутра. Під час дослідження 2 рази на тиждень, у понеділок та четвер, проводився огляд і моніторинг стану здоров'я кролів. Всі дані заносились у щоденник моніторингу стану здоров'я дослідних кролів. Після завершення дослідження ми склали порівняльні таблиці для кожної дослідної групи, де порівняли показники станом на початок та кінець дослідження. У всіх кролів в обох дослідних групах всі показники помітно покращились. Після закінчення дослідження ми склали таблицю для наочності, щоб дослідити тенденцію до одужання по дням спостереження. З вищезазначеного можна зробити висновок, що використані препарати мають гарний ефект. Всі кролі, крім одного, в той чи іншій мірі позбулися гельмінтів. Тільки кролик з дослідної групи номер 2, у якій використовувався порошок фенбендазол, повністю не позбувся гельмінтів. Тому ефективність методу лікування порошком становить 80%. У дослідних групах номер 1 та номер 3 всі кролі позбулися гельмінтозу, що становить 100% ефективності методів. Так як у дослідній групі номер 3 лікування проходило народним методом у рекомендованих дозах без особливої шкоди для печінки тваринки, в дослідній групі номер 1 агресивним антигельмінтним засобом ми робимо висновок, що народний метод гарбузового насіння – найкращий метод лікування гельмінтозу з представлених вище. Дякую за увагу!